хтось стигнувся. Це не бачили. Та вони могли б бачити, бо я був пристьогнутий, це по-перше. По-друге, я стою, щас, я не должен бути пристьогнутий. По-третє, у вас немає ніяких доказательств, що вас ще інтересує. Документи в мене є в порядку. Не хочу, я покажу. Ну не хочу, я нічого не нарушу. Давайте по существу. Ваші спочатку подивимося документи, а тоді будемо. А тоді будемо балакати. Так, старший дільничний офіцер. Чорба Олександр Іванович. Ага. А що там для якого у нас? 21-го. Та раді Бога. Не в кому ви можете розповісти. До 21-го. 22-го дуже можна розповісти. Пане Олександр, ну давайте по существу. Ще на той дорожній? Да. Світ виключається. А ну йдіть гляньте. Він не виключається, тут фари самі включаються постійно. А! Та що, не включені? Чи включені? Га? Включили вже. Так вони включаються самі, я їх не виключаю. Тут датчики стоять. Датчики світа? Ні. Ну тоді стоїть. Будемо стоять? Ну що, документи ви повинні показати, якщо ще ні, скажіть. Ви мені назвіть хоч одну причину, що я нарушив, а тоді я вам покажу всі документи. Я вам сказав, я побачив, що у вас не вимкнені покажчик повороту. Ви під'їхали... От, а відеофіксація є. Є ну несіть сюди, будемо дивитися. Чому кричите? Тому що мене це нервує, мене люди воно ждуть. Ви показали документи? Ні, я не покажу вам документи, ну я ж нічого не нарушив. На вимогу працівника поліції... Будемо 365-ту составляти зараз на вас, согласні? На мене? Конечно, конечно. За те, що ви мене встановили незаконно. Дивіться, правило дорожнього руху так, написано. Все. Я дзвоню на 102. Ну, що, а куди ви виходите? Та я стою біля вас. Ну. Ви скажіть, палець, я буду дзвонити на 102. Що за люди? Я... Ви мені, розумієте, ви ж не праві. Ну в чому не праві, скажіть. То, що ви мене зупинили. Мені це. Я вам поки сказав, що я вас, до вас дориваюся, що здесь до чогось. Я вам сказав, документи є. Так само, як ви мені на слово вірите. Я не хочу мені передати. Та не хочу я пред'являти. Я нічого не нарушив. Добре. Добре, знаємо. Далі що? Що ви сказали? Я просто кажу, я не нарушив, а хочу документи провірити. А що тут? Що там? Ну так спитайте в нього. За поворот, так, я бачу. Так я його перед заправкою включив, як же ви могли бачити? Ні, він і їхав, я з ними встав. Ми не хочемо ні з ким ругатися. Я знаю. Ви кажіть, що ви хочете від мене. Ми хочемо, щоб були нормальні відносини водіїв. І я хочу з вами нормально. Громадян з тих держав, в тому числі нашої, до поліції. Согласен, вполні. Щоб всі друг друга понімали і нормально відносили. Ви согласні з цим? 100%. Чого? Поведемо профілактику, щоб... Не треба вести, я можу сам провести з ким хочеш. Просто я люблю по закону, а ви ж не по закону робите. Що ми не по закону? Ну, зупинили мене не по закону, це по-перше. Ви, якщо сильно хочете документи, тільки, я вам покажу, вони в мене є. Що хочемо нормальних відносин, громадяни, поліція, ви там і далі. Я вам чесно скажу, що ви нам дали три машини в орієнтировку, три машини. Я вас бачу кожен день у нас в Смоліно. Да, ми ви, я знаю навіть, що ви вчора ловили когось, мені це, там розказували. Це а, значить, ну, ваш екіпаж. Я не знаю, хто репутат. Ну, у нас тут є люди, п'яні їздять, просто я це знаю. Хто, і... скажіть? Та не треба воно вам зараз. Ваш другий екіпаж, мабуть, вчора був. Я знаю. Не будемо вас затримувати. Та можете, я вам можу документи показати, щоб ви були просто спокійні. Ви їдьте, не в документах діла, ви що не розумієте. Я просто знаю, що нормальні люди всі... Та ну ми ж нічого поганого, показали... Та нате, смотріть, мені не жалко, що вас інтересує та тільки... Та не треба, пожалуйста. Права, страховка і машина до мені, що вам ще треба? Спасибо. Та я її тільки поставив цей скат, це ж такі дороги, ви ж розумієте. А там зроблено. То вже заклеєно. А хто там зараз п'яний? Знаю, звісно. Зараз не їздю, вчора їздили. А сьогодні не бачили? Ні, я сьогодні на дачу трошки обсадив. Просто вам чаще треба з'являтися у нас.
особенно в пятницу-суботу. Сьогодні субота, ми це не вам в п'ятницю треба.